Єрмак, голова Офісу Президента, його хоче з'їсти весь український політикум. І ми всі його не любимо, а не знаю навіть за що. Але, в принципі, чому і ні? Якось замість Єрмака нам кинули в пащу бігмака. Кажуть, їжте бігмак. І в цьому є змова певна, тому що Макдональдс відволікає нас від Єрмака. Але про це ми будемо говорити трошки пізніше. А зараз про цей референдум. Ви знаєте, що тепер нас лякають референдумом. Розумієте, от іще нещодавно вони лякали нас атомною бомбою, підривом наших атомних станцій, а тепер вони нас лякають уже референдумом. Так вони незабаром до мишей дотрахаються. Я думаю, що післязавтра вони лякатимуть нас тим, що вони будуть, що вони розплачуться і утоплять нас в своїх сльозах, якщо ми не припинимо цей наступ українських збройних сил. Все дрібніше. Світ невпинно змінюється на гірше. Те, що він невпинно змінюється на гірше для Ерефії, це дуже добре. Ми давно казали, що старі сенси не вмирають, коли народжуються нові, але вони, ті сенси, от у них на початку 18 століття був стрілецький бунт, такий придушений Петром Першим. Із цього приводу навіть є відома картина Сурікова. Суріков – це такий наполовину башкір, наполовину казак. В принципі, непоганий митець. Його не можна вважати російським митцем, тому я можу з чистою совістю казати, що він непоганий. Такий башкіра-казак, сибіряк. І, в принципі, коли ми візьмемо Москву і будемо рятувати скарби Третьяковської галереї і музею імені Пушкіна, він, незважаючи на цю гідну назву, музей імені Пушкіна – це велике зібрання західноєвропейського живопису, то музей імені Пушкіна поповнить колекцію Київської картинної галереї, а от дещо із Третьяковської галереї, там Суріков, Рєпін, Верещагін, це поповнить колекцію Чернігівського музею живопису. І тому зараз уже про це треба думати, і це не має все загинути, само собою. І ось у них був стрілецький бунт, а зараз у них стрілковський бунт. Гіркін там весь час бунтує в Ютубі, і це можна вважати стрілковським бунтом. Тепер у них є вже і Пугачовський бунт, ви знаєте, і вже ця дивна жінка, яка щось там співала колись ротом, тепер теж бунтує. І, коротше кажучи, ми бачимо прямі паралелі. От у них і переворот, і зречення престолу Путіним буде дуже смішним. І коли все це повалиться, то це буде кумедно. Це не буде висока трагедія. От повалення Ерефії – це не буде висока трагедія. Це буде в стилі 95-го кварталу все відбуватися. Ми будемо гучно сміятися. Хоча і цей сміх, він буде, це будуть жарти поганого кшталту. Так воно все буде. І не буде ніякого ядерного удару, не буде підриву атомних станцій, буде загроза референдумами, а потім загроза сльозами і все таке інше. До речі, як завжди, ви помітили, що я не забув нагадати вам про необхідність підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночки, написати розлоги, коментар і все таке інше, тому що такий вже я у нас з вами забудькуватий. І Ердоган, який небезпечно зблизився зараз з Путіним, от із всіх іноземних лідерів Ердоган зараз найближчий до Путіна. Він приймає гроші московських олігархів, взагалі в Туреччині зараз ховають дуже багато грошей. У Ердогана свої наміри. Наміри так само старі, як світ. От те саме 16 століття, те саме 15 століття. Він збирається воювати з греками, штовхатися на Кіпрі за територіальні води, він зараз в Сирії здійснює військові операції, а ми пам'ятаємо, що Туреччина домінувала над арабським сходом дуже довгий час, вони зневажали завжди арабів, араби завжди ненавиділи турків, і, скажімо, на цьому грала британська розвідка в часи Першої світової війни. Пам'ятаю, що Лоуренс Аравійський, це такий знаменитий
британський філолог, археолог і розвідник, і диверсант, який очолював арабське повстання, спонукав британськими грошима і очолював фактично арабське повстання проти турків з 1915 по 1917 рік. Він якось описує таку чикці, пам'ятаю, з цих от спогадів. Він каже, ми описує атаку на залізничну станцію, яку обороняють турки. І він разом з цими арабами пише, що ми скакали на верблюдах прямо по брустверах окопів. Каже, перший доскакав Махмуд, йому дісталася станційна печатка. Другим був я, пише він, я захопив компостер. Третім був Алі, йому дістався станційний дзвін. Каже, турки дивилися на нас з жахом. Така була вся війна. Ну, менше з тим, я трошки відволікся. Так ось, цей Ердоган, який небезпечно зблизився з Путіним, який засуджує Сполучені Штати за те, що Сполучені Штати впровадили ембарго на постачання зброї Кіпру, ну, себто турецькій частині Кіпру, який зловмишляє проти Сполучених Штатів, зараз розповідає нам, що Путін готовий до укладення миру. Що Путін хоче миру. Він прочитав це в його очах, в Самарканді. В Самарканді він зустрівся з Путіним, і Путін натякнув йому, що він не проти миру, каже цей самий Ердоган. І тут може бути дуже небезпечна річ для нас, браття і сестри. Значно більш небезпечна, ніж референдум, значно більш небезпечна, ніж погрози підривом наших атомних станцій, значно більш небезпечна, ніж погрози застосуванням тактичної ядерної зброї. Ця небезпека – це пропозиції по миру з Путіним. Вони будуть міняти окуповані території на те, що було. Тобто кажуть, що давайте відійдемо на кордони 24 лютого. За нами залишається частина Донбасу і Крим, ми вам віддаємо. І от побачите, от щойно вони серйозно висловлять ці пропозиції через Ердогана, через кого завгодно. Нам одразу перекриють крантик по зброї, і принаймні, не знаю, як Британія і Сполучені Штати, але принаймні вся Європа сяде нам на гриву і буде казати, що треба домовлятися, тому що скільки можна терпіти цю наругу, і цивільні страждають, і гуманітарна катастрофа, і грошей вже більше нема це підтримувати, і все таке інше. І якщо тут не прогнутися, якщо все ж таки, попри все, продовжити атаку, якщо продовжити війну, продовжити удари, то скажу, що у нас з'явиться шанс на велич. Так, але стосовно Бігмака. Знаєте, це дуже погано, що Макдональдс відновив свою роботу. Це фастфуд. Фастфуд – це ознака нашого часу. Фастфуд – це коли запихатися їжею. Чим відрізняється аристократ? Відрізняється від посполитого. Він відрізняється церемоніалом. Він в усіх житейських ситуаціях, навіть в дуже скрутних, він дотримується певного церемоніалу. Він багато що собі не дозволяє. Якщо нема виделки і ножа, він не буде їсти. Він краще ляже спати голодний. Вживання їжі – це церемоніал. І по цьому можна було завжди відрізнити посполитих від людей високого стану. Що посполитий запихається їжею. От вся система фастфуду – це для того, щоб запихатися. В Італії є така система, всупереч фастфуду, є slow food – повільна їжа. Не швидка їжа, повільна їжа. Є слоуфудівські ресторани, є слоуфудівські продукти і так далі. Передбачається, що люди мають прийти і дуже повільно, дуже не поспішаючи, з дотриманням церемоніалу, з належним рівнем розмови за їжею, вони повинні їсти, задовольняти цю свою фізіологічну потребу, тому що насправді вживання їжі давно вже не фізіологічна потреба, це культурна потреба. Ми долучаємося до певного рівня культури через їжу. В Франції їжа – це важливий напрямок їхньої культури.
І це дуже правильно. В Італії, в певних колах. Ясно, що італійська кухня – це кухня бідних людей. Але є і кухня небідних людей. До речі, свого часу саме італійці принесли у Францію кухню. Це кухарі Катерини Медичі. При дворі Катерини Медичі французи їли дуже погано, дуже неякісно. Але потім з оцих придворних кухарів це розпоширилося на аристократію далі і далі. І зараз француз собі не дозволить їсти лайна. Якщо це нормальна людина, якщо він не американізувався. Або якщо цей француз не араб. Так ось, слову, це важливо, це культура. У нас це має бути культура, браття і сестри. І це має бути споживання їжі, це має бути культурним актом. Жодного Макдональдса, ніяких цих. Це може бути дуже просто, це може бути без ізисків, але церемоніал обов'язково має бути. Це все має бути повільно. Розмова має торкатися високих тем. Якщо навіть ми говоримо за політику, то тільки за високу політику. Краще говорити за мистецтво в цей момент, за коней, за зброю, за якості вина, але в жодному разі не за те, що ви говорите в звичайному житті. Не обговорювати персоналії, не пліткувати в цей момент. Тому жодного Макдональдса, ми це відкидаємо, і ми їмо в слоуфудівській манірі, браття і сестри. Геть Макдональдс, геть це все, ніяких бігмаків, це має бути відкинуто. І якщо вам подобається бігмак, чи навіть морозиво із Макдональдса, то потрібно, скажімо, відрізати собі язик. Вирви око, яке спокушає тебе. От я вам кажу, що вирви язик, який спокушає тебе. Що якщо ми не досягнемо належної якості культури, в тому числі і через їжу, ми не досягнемо нічого. Тоді все інше не має сенсу. Війна не має сенсу, свобода не має сенсу, нація не має сенсу. Ми маємо боротися в тому числі і за це. До речі, на сайті Неоплатонівської академії ближчим часом ми розмістимо вебінар про філософію їжі. І це буде важливіше, ніж Макдональдс. Яке-небудь ритуальне спалення Макдональдса – це буде аутодафе. Ми здійснимо трошки пізніше, після перемоги. Зараз, щоб нікого не напружувати, ми не будемо це робити, але потім це буде розкішне аутодафе. І от всі ці широкі народні маси будуть ридати просто, коли вони будуть бачити, як все це горить. Як горить ця кухня, як горить цей зал. А ми будемо демонічно сміятися з цього приводу. На цьому, браття і сестри, вам моє палке, щире, повільне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.